Позбутися катаракти за кілька годин. Провести таку операцію можливо в Коломиї у офтальмоендокринологічному центрі «Точка зору», який працює на вулиці Театральній, 35/1. Окрім хірургії катаракти, тут проводять лазерні операції та якісну діагностику зору. Хірург-офтальмолог із 25-річним досвідом Анатолій Мартиненко працює в 5 областях України. Фахівець проводить близько 3000 офтальмологічних операцій щороку. Приймає людей і в Коломиї у офтальмоендокринологічному центрі «Точка зору». Каже, одне з найпоширеніших захворювань очей, яке потребує оперативного втручання, це катаракта. Є хірургія катаракти, це коли їх захворювання, є хірургія, коли ми змінюємо оптику, щоб покращити оптику, коли людина або короткозорість, далекозорість чи астигматизм, бо зараз є штучні кришталики, які відкориговуються. Усі ці медпослуги проводить фахівець у Коломиї. Каже, в середньому сама операція триває до 20 хвилин, підготовка, враховуючи організаційні питання, 2-3 години, а далі після операційне спостереження, опісля надають інструкції і усі препарати для відновлення вдома після хірургічного втручання, продовжує Анатолій Мартиненко. Усе це входить у загальну вартість операції. Дивлячись на військовий час, ми змогли зберегти більш-менш нормальну ціну. До слова, на таке хірургічне втручання за кордоном можна чекати і до року, каже фахівець. Дружина повернулася з Ірландії, то в них якби середнє очікування 9-12 місяців на хірургію катаракти. 2-3 місяці черга до будь-якого спеціаліста. А ще у медцентрі «Точка зору» надають послуги лазерної хірургії, продовжує Анатолій Мартиненко. Для цього приїздять хірурги із інших регіонів. Лазерна хірургія сітківки, лазерна хірургія туринних плівок і лазерна хірургія глаукому. У нас є 3 лазери окремих на кожну з цих спеціальностей. На жаль, на даний час ми працюємо тільки раз в місяць як лазерні хірурги, тому що нас хірург-доброволець пішов на фронт. І зараз ми запрошуємо лікаря з Львова і з Києва нас приїжджає. Зараз у офтальмоендокринологічному центрі «Точка зору», окрім хірургів, працює 3 фахівців-офтальмологів. Вони постійно навчаються, аби якісно діагностувати захворювання очей. Адже сучасне обладнання потребує постійного вдосконалення. Процес навчання йде кожні 2-3 місяці курси постійно. А ще в клініці розвивають новий напрямок – це лікування проблем сітківки. Хоч є оптичний коректний томограф, ми лікуємо проблеми сітківки, як правило, це діабетичні проблеми. Отримати детальну інформацію можна у медцентрі «Точка зору» за адресою Коломия, Театральна, 35/1, або ж за номерами телефонів 050-201-35-35 або 067-201-35-35.